Голова Кабінету міністрів Олексій Гончарук подав у відставку. Про це йдеться на офіційній сторінці Офісу президента України. Заяву має розглянути голова держави, про результати у відомстві повідомлять окремо. За словами прем'єра, його рішення пов'язане із скандалом, що розгорівся після зливу аудіозаписів, на яких буцімто він критикує президента Володимира Зеленського. Продовжує працювати в штатному режимі до того моменту, поки президент не прийме рішення, хто на якій позиції в команді великій може працювати. Це політичне рішення, яке ми очікуємо від лідера нашої політичної сили. На скандали записами відреагував і очільник держави. Зеленський вимагає від правоохоронних органів встановити причетних до запису розмов під час зустрічі прем'єр-міністра, міністрів і представників Національного банку України. На це президент дав силовикам 2 тижні.